27 числа, тобто завтра, відновлюється робота тролейбусного маршруту номер 8, робота якого була припинена в квітні місяці при початку капітального ремонту вулиці Бердичівській. Він був скасований на час проведення робіт, і з завтрашнього дня він фактично відновлюється, але в трошки іншому режимі. Він відновлюється тільки лише у години пік. Чому? Тому що місяць назад тролейбусний маршрут номер 4А був продовжений протягом дня до паперової фабрики. Тому з завтрашнього дня буде курсувати по вулиці Івани Гонти до паперової фабрики фактично вже два тролейбусних маршрута. Номер 4А постійно протягом з інтервалом 20-22 хвилини і в години пік, тобто зранку до 9 і після 16 номер 8. Вечірній пік йде з 16 і до 9. Ранішній пік йде з 6 до 9, відповідно 16 до 9. В звичайному режимі, по звичайним графікам і схемам руху.